А далі поговоримо про те, що відбувається на Росії, до чого це може призвести. Олег Дунда з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу». Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Ну, наша тема сьогодні просто тут всі події останніх тижнів для нас наша з вами улюблена. Да, отже, ми почнемо з цих рейдів російського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону. А це зондування, чи це вже прям реальні бойові дії? Бо вони на техніці, ну принаймні у них техніка, там якісь танки в них були. Ну, в будь-якому разі це бойові дії. Там стріляють, там є загиблі, там проливається кров. Звісно, це бойові дії. Вони більше, не можна казати, що це є якийсь там бунт або початок такої війни вже на теренах Російської імперії. Ми до цього ще дочекаємося, це ще буде. Але це фактично показує публічно про те, що Росія в тому вигляді, як вона є, існує, вона має одну перевагу і одну ваду. І так вийшло, що це одне і те саме. Тобто вони мають велику територію, мають багато ресурсів, але не настільки багато, щоб їх контролювати. І фактично, маючи такий великий кордон з Україною, вони не можуть його контролювати, і Україна навіть, Україна або добровольчі батальйони в даному вигляді, мають можливість проникати на територію Росії і фактично уражати її будь-де. Це вже не говорячи про дрони. І таким чином показують, що Росія не може контролювати свою територію, не забезпечує безпеку. І відповідно виникає питання, а хто ж взагалі на цій території є владою, якщо влада не може забезпечити таку безпеку. Далі воно може початися дещо іншим способом. До речі, потрібно нагадати, що закликом стосовно підтримки і фінансування оцих от добровольчих батальйонів нарешті протягом останнього часу виступила так звана білоемігрантська опозиція. Там у вигляді там Гудкова, Каспарова та інші, які там у Вільнюсі, у лютому закликали своїх прихильників донатити або фінансувати, давати пожертви саме цим батальйонам. Більше того, деякі з них казали, що той же Гудков казав про те, що оці от добровольчі батальйони РДК та там батальйони Свободи, вони можуть стати таким прообразом майбутньої протоармії умовної там демократичної Росії. Звісно, і такої не буде, але все ж таки це непогано. Ні, це тільки для БНР, КУРНР і БНР. Але я ще хотіла запитати, а оці лідери цих добровольчих угруповань, так, яких ми знаємо у своєму медійному просторі, Вайтрекс, Цезар, на жаль, про сибірський батальйон, ну там їхній лідер якийсь не дуже публічний, вони є якимись авторитетними і публічними для росіян? А тут немає сенсу питати, хто для них є авторитет. Пригожин рік тому довів, що немає значення, який в тебе авторитет. Якщо ти маєш зброю, до тебе за все завжди будуть ставитися як до лідера і завжди будуть ставитися прихильно. От той же Ростов-на-Дону, ми всі пам'ятаємо фотографії. Ще вчора вони вітали Путіна як великого лідера. Сьогодні прийшов туди Пригожин з 5000 бійців. І вони всі рато квітами, музикою, посмішками вітали вже нового царя, як вони вважали. Хто сильніший за саме зараз і в саме цей момент, і саме на цій території, той для них є цар. Тому якщо прийде умовний Білгород, прийде їм невідомі, можливо, представники РДК на той момент, невідомі, або там Свобода, або інших батальйонів, саме в цей момент вони будуть вважати їх царем, бо вони сильні, вони це довели. Ну, така, я вибачаюся, там ідеологія і світоглядне бачення на світ взагалі. Тобто новий Пригожин, він виростає не з того, що він там якось протиставляє себе Путіну, а в принципі будь-яка кількість людей, більше ніж 5 тисяч з танками і автоматами, навіть ми з вами заходимо і нас вітають в цирку і всі ворота відкривають. Абсолютно, але тут є один нюанс. Ці люди повинні бути походженням безпосередньо з Росії. Бо в чому сенс? Якщо це будуть українці, ну в чистому вигляді українці, вони ж все ж таки будуть сприйматися ворогом. Я не про те, що вони будуть якимось чином чинити опір. Якщо Україна окупує умовний Білгород,
то жодних партизанських війн там взагалі не буде. Там люди не спроможні до цього. Але найкраще, якщо ці батальйони, якщо ці майбутню владу будуть представляти собі безпосередньо вихідці з цих територій. Можливо, навіть криміналітет, як довів приклад того ж Пригожина. Можливо, ще хтось якимось чином. Але, безумовно, це повинні люди бути походженням звідти. І, відповідно, в даному випадку взагалі для них буде вільна дорога і вільний світ, і вони можуть робити там все, що завгодно. А Україна в даному сенсі, в неї є лише завдання – знаходити таких лідерів, надавати їм можливість для фактично звільнення там Курська, Воронежа та інших територій, надавати їм можливість комунікувати з західним світом. Бо для них визнання західним світом і можливість сісти за один стіл, умовно, там, з президентом Франції, скажімо так, це є великий важель для того, щоб вони були прихильні до України і все ж таки здали ту ж ядерну зброю і уклали відповідні дипломатичні угоди. Фактично, заради того, щоб їх легітимізували як очільників нових держав, вони будуть готові віддати все, що завгодно. А ліберальна опозиція російська, ну, я маю зараз на увазі оцих Навальних, бо тут з'являються оці бойові загони Навального, які все, завтра все взорвемо, оце з глини, скотча і гвоздей зробили вибухові пристрої. У нас логічне питання. Дорогі бойові загони Навального, а де ви були, коли вашого Навального катували, труїли? Чого ви тоді не чинили збройний опір, а зараз ми підемо всі в неділю, взорвемо всі виборчі дільниці на Російській Федерації? Ну, трошки, чи воно не схоже на якийсь ФСБшний проект? Ну, можливо, для нас це не має значення. Для нас має значення лише одне – хаос на теренах Російської імперії. Будь-якими роками, будь-яким чином, навіть якщо вони самі це скоять, ну і добре, і подякуємо їм за це. А ефект Навального досить цікавий, бо для нас, як для України, Навальний, він був некорисний, скажімо так. Я хотів використати інше слово, але хай буде некорисний. Чому? Бо він створював ілюзії для якоїсь там опозиції, але більше для західного світу, що в Росії можливі якісь перетворення в демократичний спосіб. Ну, абсолютно ілюзорні, абсолютно міфічні, які ніколи не реалізовувалися, але це такі уяви, вони фактично опутували будь-яку можливість для того, щоб вчинити якісь більш спроможні, більш важливі речі, там, збройний спротив. І до того часу, поки був Навальний, завжди покладалось дії, що якимось дивним способом Навальний стане президентом Росії. Ну, це було і питання до Вашингтону, і до Лондону, і тим більше до Берліну. Вони всі чекали на якусь таку демократизацію. І фактично відкидали будь-яку варіанти стосовно збройного протесту. Коли Навальний загинув, це фактично всім довело, навіть ті ж опозиції, навіть тому ж Каспарову, навіть ті ж Пєвчик та інших, ну, немає значення, які в прізвища, про те, що шлях мирної опозиції, демократичної передачі влади, він є хибний, він в Росії не призведе ні до чого, тільки до страти тих людей, які фактично мають бажання ходити навколо ялинок там з бульбашками і з білими стрічками. Більше воно нічого не призведе, і є лише єдиний варіант, який довів Пригожин, це збройний протест, збройний бунт. Відповідно, він лише може призвести хоч до якогось реалізації повалення того режиму, який там присутній. Відповідно, після цього, вже там, здається, на другий чи на третій день, той же Каспаров, Гудков, Пєвчик, до речі, так само, почали говорити про те, що їм зрозуміло, що ми нічого не досягнемо тої стратегії, яка була до загибелі Навального, потрібно брати зброю в руки. До речі, той же Гудков 24 лютого у Вільнюсі сказав, що ми очікуємо, що найближчим часом будуть з'являтися умовні не банди, умовні загони Навального, які будуть мститися за смерть Навального. Відповідно, якщо така опозиція буде спроможна до цього, якщо вона почне страчувати тих людей, тих прокурорів, тих слідчих, тих суддів, які фактично знищили Навального своїми рішеннями, відповідно, в цей момент суспільство в Росії може їх визнавати за реальних лідерів. Бо ще раз нагадаю, з того, що ми почали, там люблять тих, хто має силу, той, хто готовий стріляти, і той, хто готовий проливати кров. А чи це не призведе до того? Важливих не вважає.
А чи не призведе це тоді до розколу у цієї російської ліберальної білої опозиції? Ну тому що ну навряд чи вдова Навального буде підтримувати там РДК і якісь радикальні способи повалення влади. Гудков може, вони там переглянули, але вони тоді просто порозбіжаться, бо ці же ж надо гранти там сидіть в Європарламенті і виступають. А ті такі більш радикальніші, назвемо їх так. Ну, вони зараз знаходяться на перед Рубіконом. Або вони беруть зброю в руки і стоять реальну опозицію, або вони фактично перетворюються на звичайних громадян Франції, Бельгії, які до Росії не мають жодного відношення. І для тої ж Юлії Навальної потрібно прийняти для себе рішення. Чи вона готова боротися за владу, чи вона буде просто жити у Берліні, Парижі і фактично у вигнанні, і жодного відношення до того, що відбувається на теренах Російської імперії, не мати до цього. Те, що я бачу, Певчих, Гудков і Каспаров, можливо, якщо вони і далі будуть діяти більш радикально, вони можуть на щось претендувати, а Юлія Навальних, то якщо цього робити не буде, ну ми до кінця цього року про неї забудемо взагалі. Ну, будемо це її вітати, мрія, як... насправді. Ви вже мене вибачте, я не знаю, як там у русські вдови, але дуже схоже на те, що вона хоче жити собі на Манхеттені. Ну, подеякі, до речі, зверніть увагу, що вона жодного інтерв'ю вона не дала. Взагалі. Тобто вона або робила якісь колонки, або робила якісь статті, або виступала з одноосібним зверненням до суспільства. Тобто вона боїться, щоб їй взагалі задавали питання, бо вона не знає, як на них відповідати. Саме тому вона уникає будь-яких інтерв'ю, будь-яких дебатів. Це говорить про те, що людина до цього часу не сформувала, що вона взагалі буде робити і для чого вона взагалі тут є. Ну, тобто навіть не Тихановська, Навальну вичоркуємо, Надія може на інших. А про Кавказ? А про Кавказ хотіла запитати, як Кавказ в цій ситуації, які у них настрої? Ну, Кавказ в даному випадку, як тільки на теренах Російської імперії з'явиться хаос, в першу чергу це такі регіони, як Омск, Хабаровськ, Екатеринбург, Новосибірськ. Як тільки Кавказ відчує, що є шлях на вихід, він одразу цим скористається. Ну, доля того ж, як його там... Кадирова. Доля цього Кадирова дуже сумна. Вона дещо буде схожа на долі іншого лідера з Лівії Каддафі. Ну, десь плюс-мінус, десь щось таке саме. Наскільки розуміють, ті опозиція, яка існує поза межами Чечні, вона все ж таки рано чи пізно використає ті чи інші лопати, а також зброю саме в цьому напрямку. А оця от масова дронова атака, яка сталася сьогодні по російським нафтопереробним заводам, це якось впливає на російське населення? Ні, взагалі це не впливає. Воно впливає на спроможність в тимчасовому контексті на спроможність Росії завдавати удари по Україні не з точки зору там ракет або бомбових ударів, а з точки зору постачання паливних матеріалів до фронту, відповідно там заправок відповідного транспорту. Але я думаю, вони це питання вирішать, в тому числі за рахунок імпортування. Я наведу такий приклад. Свого часу був такий діяч під час фашистської Німеччини Гімлер, який просував і намагався використати технологію бомбардування Великобританії. Він аргументував необхідність цього, що це потрібно на це витрати багато ресурсів, що таким чином він переконає британців, що їм дуже важко, це бомбардування приносить багато смертей, і відповідно вони підуть на якусь мирну угоду. Але результат цього бомбардування привів до інших наслідків, абсолютно протилежних. Британці об'єдналися і навпаки билися до останнього. І в даному випадку ці удари, з одного боку, вони нам корисні, з іншого боку, з точки зору впливу на суспільство російське, воно буде примушувати їх об'єднуватися навколо прапора Москви. І я ж кажу, в даному випадку це потрібно, якщо ми хочемо ефективного результату, це потрібно буде поєднувати з підтримкою безпосередньо опозиції на теренах Російської імперії. От те, що робить РДК, їх потрібно поширювати. І поширювати не тільки навколо кордонів з Україною, а вглиб. От Омськ, Новосибирськ, оце наша мета. А врешті-решт, наша остаточна мета, ми повинні наші бойові дії в кінці кінців перенести на терени Російської імперії. Щоб це було не під Куп'янськом, а десь туди от до Воронежа, от туди от до Волги.
В Ростов там теж ждуть. А про партнерів ще хотіла розпитати. Ви коли з ними спілкуєтесь, ви зі Штатів нещодавно повернулися. Чи є в них зрушення в розумінні того, що Росія має розвалитися? Бо ми пам'ятаємо цю резолюцію Європарламенту, яка про допомогу і підтримку України. Вона, звісно, рекомендаційна, там ще про зброю. Але там був пункт про деколонізацію Росії. І це нам ніби дало надію про те, що принаймні Європа починає потроху приходити до цього розуміння, що ну Росія нікому не потрібна. Там, дивіться, там великі зрушення. Я не хочу сказати одразу, що там у Парижі, Берліні, у Варшаві підтримують деколонізацію і повалення, руйнування Російської імперії взагалі. Але вони вже про це говорять. Тобто остаточного рішення немає, але вони зараз це не відкидають як сценарій. Тобто, знову ж, історія з Навальним, вона була досить корисна. У них вже немає надій на протез, на демократизацію режиму. Відповідно, вони шукають якісь інші варіанти вирішення цього питання. А тут виникає дуже цікава ситуація. Якщо ще рік тому вони досить емоційно підтримували Україну, ну, дивишся на Маріуполь, Бучу, не можна не емоційно це не підтримувати. Вони ставилися це як до суто російсько-української війни, намагання Росії загарбити Україну. За оцей рік, от я можу чітко сказати, в цьому місяці у них суттєві зрушення. В першу чергу це Польща, в першу чергу це Британія і так далі. Вони відчули, вони зрозуміли нарешті, і вони вже про це говорять публічно, що ця війна є проти них, не проти України. Україна є лише частиною історії. Вони усвідомлюють, що той ультиматум, який Путін їм виставив наприкінці 2021 року, це не тільки ультиматум, це було проголошення війни. Вони ці тільки зараз це зрозуміли. І саме тому Макрон так реагує. Вони врешті-решт розуміють, що війна в них вже почалася. Вони вже в стадії війни. І саме тому зараз ідуть такі великі консультації стосовно того, що робити далі. Як фактично відбивати атаку не на Україну, а взагалі на західний демократичний світ. І зараз я не маю надії, що найближчим часом вони все ж таки сформулюють, що єдиний варіант вирішення цієї війни і перемоги цієї війни – це дефрагментація і повалення цієї російської імперії. Інших шляхів немає. І тут, знову ж, ми можемо лише подякувати за загибелі Навального. Тут Навальний, виявляється, мертвим був набагато кориснішим, ніж живим. Да, абсолютно. Ви абсолютно точно сказали. А хвилиночка залишається, Олеже. Там у вас в Телеграмі такий загадочний пост вийшов, що поляки розблоковують кордони і про візит в США. 30 секунд на те, щоб пояснити. Поясню. Те, що відбувалося на нашому кордоні, це була суто внутрішня політична гра між Туском і Качинським. В даному вигляді це Дуда. Вони борються між собою за владу. Це стара історія, вже 20 років. На жаль, що вона вийшла на такий етап. І єдине вирішення питання, від України це абсолютно не залежить, це фактично було сісти за стіл перемовин, як свого часу Ярузельський і Валенцій, і домовитися, яким чином влада буде функціонувати в Польщі надалі. І в даному вигляді фактично цим столом перемовин був Вашингтон з посередником у вигляді Байдена. І відповідно, після цієї зустрічі, Байден же не просто так запрошував саме Туска і Дуду, їх разом, а для того, щоб, я вибачаюся, ставити їм мізки на місце. Що ну, в них вийшло, є набагато більша загроза. Набагато більша загроза, ніж їхні міжособистості війни. Дякую дуже, пане Олеже. Тримаємо руку на пульсі, стежимо, як Росія поступово наближається до дефрагментації і розвалу. Олег Дунда був з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу». Далі